Радий представити ранкову гостю нашої студії, психолога Тетяну Іванову. Доброго ранку вам. Отже, тема сьогодні в нас достатньо таки цікава, тому що багато про неї говорять, різних форумів проводять, але насправді вже застаріли ті ідеї стосовно того, що дітей варто відволікати від комп'ютера, витягати їх на вулицю, а вже, скажімо так, реальніше, якщо буде певна гра, вийди на вулицю і пограйся. Так буде простіше, тому варто просто адаптуватися під ситуацію і дітям допомагати знаходити в інтернеті те, що їм саме потрібно. Що робити батькам, які є варіанти того, щоб дитину залучити до позитивного інтернету, скажімо так. Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні дійсно питання залучення дитини до інтернету є наболілим. Чому? Тому що діти мають широкий простір до доступу до контенту різноманітного і не завжди вони використовують його із користю. Якщо відлучати дитину від комп'ютера надовго не виходить, чому? Тому що ми самі з вами дорослі люди, ми постійно знаходимося в інтернеті. У нас є телефони, у нас є планшети, у нас є комп'ютери, ми постійно перебуваємо в інтернет-просторі. Єдине, що дитина з маличку, вона бере приклад із батьків. Тому чим цікавляться батьки, тим буде цікавитися і дитина. Про шкоду для здоров'я, звісно, треба пояснювати. Треба пояснювати, що не можна сидіти цілий день за комп'ютером, треба все-таки відволікатися. Але якщо ми повністю відлучимо дитину від інтернет-простору, то у неї почнуться проблеми певні з розвитком, тому що вона буде відставати від тієї інформації, які отримують її однолітки. Єдине, що програми мають бути позитивні. Зараз є купа програм, і ці програми дозволяють дитині розвиватися як інтелектуально, так і певні свої моральні якості вдосконалювати. Якщо батьки, звісно, відвідують такі сайти, які дитина бачить це, і вони не є позитивними, вони негативні, то і дитина буде сама відвідувати такі сайти. Якщо батьки будуть тотально контролювати дитину в тому, що вона дивиться, забороняти їй щось, то дитина знайде десь в іншому. Вона знайде вихід. Вона в будь-якому випадку запретний плод сладок. Вона в будь-якому випадку знайде, як і добратися до того, що її забороняють. Тому тотальний контроль, він також не спрацює. Єдине, що власним прикладом і розтлумачуванням. Не читати моралі, тому що діти цього не люблять, не говорити, от розумієш, тобі треба саме це, тому що. Діти це називають, ти мені читаєш мораль. А просто дитині давати можливість обирати із певного простору, цікавитися разом із нею, казати, наприклад, ти знаєш, я такий класний сайт знайшла, там така інформація цікава, наприклад, мені сподобалось. Сісти подивитися разом з дитиною, пояснити, для чого воно їй треба в форматі, що мені подобається, може й тобі сподобалось, давай поглянемо разом. Тобто, якщо батьки не звертають увагу, знаєте, деяким батькам простіше. Сидить за комп'ютером, сидить у планшеті, все, аби тільки не заважали. Тільки не заважали. Так, тому таке ставлення до дітей, ось полярне, або все дозволеність тотальна, і батьки не втручаються, або налаштування на певні заборони, воно спричиняє до того, що дитина неконтрольовано перебуває в інтернеті, і особливо підлітки, вони знайдуть можливість знайти сайти з дуже негативною інформацією. Тобто, якщо робити такий невеличкий якби висновок, то нічого не змінилося. Як і раніше з дитиною треба було проводити час, то зараз тільки змінилися методи і підходи до цього, просто з використанням інтернету і комп'ютеру. А раніше казали, що книжка цікава, давай почитаємо разом. Тепер інтернет і сайт, давай подивимося також разом. Стосовно програм, зрозуміло, стосовно того, що розвивається все ж таки у дітей ось цей кібераутизм, як його називають, тому що діти, окрім, починають думати вже як суто на комп'ютері, тобто життя для них вже є певною такою теж грою, чи ще чимось, як з цим боротися? По-перше, обов'язково самим треба відриватися від комп'ютера. Наприклад, вихідний у родини, все, родина має певний час, годину, дві-три, для того, щоб поїхати, відірватися і зайнятися хоча б якимось корисним відпочинком. Тому що лишити дитину один на один з проблемою – це не вихід. Якщо ми говоримо про інтернет-простір, чому туди занурюється, як правило, дитина? Її дуже цікавлять соціальні сайти спілкування. Вона не має, значить, цього вдосталь в оточуючому світі. Підлітки, особливо і діти, які доходять до підліткового віку, вони прагнуть чого? Спілкування. Вони прагнуть самовираження у колі однолітків. Відповідно, вони йдуть туди, де вони це можуть отримати. І де з ними спілкуються, де їх розуміють, там вони і перебувають. А це соціальні мережі, це не є негативним, звісно, явищем, але воно може нести собі певну небезпеку. Яку це вже можна говорити дуже багато. Ми якраз до небезпеки перейдемо в другій частині нашої розмови. Так. Стосовно того, що, мабуть, і варто прививати все ж таки відповідальність
до інформації, яку ти викладаєш в соціальних мережах, тому що поширена зараз проблема – це те, що діти, підлітки в соціальних мережах можуть сказати будь-що завгодно, написати що завгодно, а от в житті вони такого не можуть зробити. Так, там з'являється сміливість. Чому? Тому що ти дуже легко щось розмістив, потім ти його прибрав, немає ніякої відповідальності. Як виховати особистість, яка є дійсно самодостатньою і не зашкодить іншим, якщо у неї є почуття відповідальності? Діти, на жаль, цього зараз мають не в достатній мірі, ті, хто вільно перебувають в інтернет-просторі. Чому? Вони тут щось зробили, тут щось сказали і одразу ж це, наприклад, видалили. Є можливість видалити і не відповідати за те, що ти робиш. До речі, це зараз величезна проблема, тому що багато спеціалістів говорять про те, що дітям важко тоді в житті, тому що в них звичка ця є видалити, повернути назад. Та іноді і сам буває, коли щось там пишеш, і паралельно хочеться вже натиснути назад, що ой, повернути це речення не треба вже. Тому автоматика все ж таки вона спрацьовує. І не тільки у дітей, але й у дорослих. Я пропоную прямо зараз переглянути невеличкий сюжет від наших колег, які завітали до одного із спеціалістів, запитали стосовно спаму, який досить часто виникає у нас на комп'ютерах, і діти, відповідно, на нього також потрапляють. І іноді це із міста з позначкою 18+. Тому як берегти свою дитину, дивимося, а після цього продовжимо розмову з гостем. Зараз, в епоху інтернету, важко уявити собі людину, яка б не використовувала хоча б одну з популярних соціальних мереж. А ось як захистити себе від спаму, дізнаємось сьогодні. Користувачі інтернет-мережі шукають інформацію та спілкування, бажають знайти друзів, однокласників і просто нових знайомих. На цьому гріє руки величезна кількість хакерів, шахраїв і злодіїв різної масті. В первую очередь нужно понять мотивацию действий преступников, то есть зачем им нужны какие-то персональные данные людей. В первую очередь это данные в банковском счете этих людей, поэтому что нужно делать, это ни в коем случае не пользоваться какими-то непроверенными источниками, в которых можно вносить свою контактную информацию банковскую для оплаты каких-то услуг. Чимало клопоту приносить і спам, зокрема порнографічного змісту, на який можуть натрапити і діти. Як же захистити свою сторінку від подібної агресії? Сейчас это явление и понятия уже стали более обширными. Спамом стала называться вообще всякая любая реклама нежелательная, которая выскакивает в браузере, в программе для просмотра интернет-страниц. С ней бороться можно достаточно просто. Есть некоторое количество надстроек над браузерами, которые, ну, самое известное, Adblock, сокращенно от Advertisement Block, то есть блокировка рекламы. А от як захистити себе від спаму порнографічного змісту? Есть программы, так называемые фаерволы, то есть это программа для ограничения там списка страниц, которые можно просматривать путем создания списка тех, которые нельзя. Эта программа устанавливается на сам компьютер пользователя, и, очевидно, за ней должны следить сами родители, если они считают, что это нужно делать. Як часто стикалися із подібними неприємностями миколаївці, і чи володіють вони методами інтернет-самооборони? Не знаю, наверное, чтобы родители воспитывали детей, чтобы не лезли куда не надо. Мне не потрапляло. Довольно-таки достаточно такого контента, особенно в рекламной сфере. И единственный способ с этим бороться – это бороться с рекламой. У меня стоит Adblock, поэтому у меня таких проблем нет. Я потрапляла, але наледве звідти вийшла. Не потрапляла на такі випадки. Я не знаю, чесно кажучи. Як бачимо, більшості опитуваних щастило, і вони не натрапляли на спами та шахраїв. Однак методи самозахисту в інтернеті нікому не завадять. Перше – це сам браузер, друге – це надстройки на ньому, тому що вони бувають як хороші, так і погані. Тобто слідіть за установкою цих надстроїв, тому що, опять же, сучасні браузери вказують, що надстройка может от вашего имени делать то-то, то-то, то-то. Если вы согласны, то вы ее устанавливаете. Мандрівка віртуальними просторами корисна і захоплююча, а знання простих правил інтернет-гігієни зроблять її ще й безпечною. Отже,
Ми продовжуємо розмову. Як бачимо, варіантів для того, щоб берегти дитину, чимало. Це додаткові програми, які варто встановлювати. Ну і, звичайно ж, не забувайте про обліковий запис, який можете створити спеціально для дитини і спеціально для себе, для того, щоб ваша інформація не потрапляла. Адже 18+, можливо, вас і потягне подивитися. Можливо, дорослий потягне, дітям не варто. Тому хай підростуть поки що без цього. Продовжуємо тему і дійсно з посмішкою, але все ж таки посмішку не викликає інформація, яка зараз з'являється в соціальних мережах, на новинних сайтах. Інформація під знаком «Синій кит». Тому що раніше ця інформація з'являлася на території Росії, Білорусі, інших країнах пострадянського простору. Але тепер докотилася і до України. В минулому році були випадки із одеситом блогером, з львів'янкою дівчинкою, а тепер уже і до Херсону та до Миколаєва також дотяглася ця хвиля. Для того, щоб зрозуміли наші телеглядачі, про що ми говоримо, це гра в фінальна точка, в якій це смерть дитини. Що необхідно зробити, це або ж на швидкість перебігти дорогу, коли їде машина, або ж пригнути з багатоповерхівки. Як взагалі бути батькам в такій ситуації? Як зрозуміти, що їхня дитина може бути в таких групах і, відповідно, вести спілкування із такими неадекватними людьми, які змушують її зробити саме такі дії? Так, дійсно, це явище зараз стало дуже розповсюдженим. Знаю факти наявності такого явища у Миколаївській області. І відтак небезпека страшенна. Чому? Тому що це просто може забрати життя дитини. Батьки, які дійсно дбають про свою дитину, які її і не дуже залюблюють, і не дуже її так контролюють, і не відштовхують, тобто тримаються золотої середини, вони завжди помітять, що з їхньою дитиною щось не так. Але тим не менше, якщо батьки дійсно займаються з дитиною, якщо вони приділяють достатньо часу, якщо дитина для них не є просто об'єктом виховання, от сказали так, значить буде так, а вони з нею спілкуються, довірливі стосунки, то така дитина не піде на цей крок. Чому діти йдуть на цей крок? Їм не вистачає, по-перше, розуміння. В основному мова йде про підлітків. Підлітки, вони прагнуть активно влитися в колектив. Для них це є провідним видом діяльності, спілкування. Для них це основне. Вони хочуть бути прийнятими у своїй компанії, щоб їх вважали суперовими, щоб вони були класними, найкращими, щоб перед ними просто знімали шапку всі і кланялися. Це, на жаль, зараз в нашому світі, для тих, хто не розуміє моральних цінностей загальних, можна досягнути певними негативними вчинками. І ризик з власним життям якраз належить до таких вчинків. Це по-перше. А по-друге, діти отримують колосальну дозу адреналіну. Якщо їм пощастило все-таки перебігти перед тією самою маршруткою і вижити після цього, якщо їм пощастило стрибнути і вижити після цього, це адреналін. Якщо психіка не має певних викривлень у своєму розвитку, то відповідно дитина і не піде на такий крок. Але якщо дитині чогось не вистачає для свого розвитку, якщо не вистачає спілкування, не вистачає розуміння у родині, якщо вона відчуває себе самотньою, то вона схильна впадати в таку от підліткову депресію, скажімо так, що і призводить до того, вона шукає, як покращити собі настрій, як виділитися серед однолітків. Ніхто так більше не може, а я так можу. Як отримати ту дозу адреналіну? І це своєрідний такий інформаційний наркотик для дитини. Вона відчуває, що виділяється цей гормон адреналін, хочеться його більше і більше, хочеться мати іще, і відповідно ось такі от наслідки. Вона зразу в раз, якщо першого разу не вийшло, але крок до самогубства був зроблений, то дитина зробить це і наступного разу, і наступного. І в результаті... Але проблема в тому, що наслідки. Відбувається активна омана дитини, тому що ці етапи кожного разу прості, але прості завдання, проте вони ускладнюються. І дитині легко це подолати, наприклад, там перепригнути через паркан, це реально, і ти не заб'єшся, і, скажімо так, летального варіанту це там мінімум. Але ж фінальний, це все ж таки, там, наприклад, пригнути із 10-поверхівки і так далі, це вже зрозуміло, що вижити дуже складно. А як бути батькам? У соціальних мережах також і в новинних сайтах, і також кіберполіція радять. Якщо ви дивитеся на свою дитину і бачите, що вона не висипається, прокидається о 4:30, тому що в цьому і є суть гри. Спілкується постійно через Viber або через соціальні мережі із людьми незрозумілими, в яких на аватарках стоять просто картинки із синіми китами. Якщо дитина малює синіх китів, якщо ви бачите на екрані комп'ютера або телефона цих синіх китів, зверніть увагу на це, тому що це вже і є перший крок до того самогубства. Як бути батькам для того, щоб відволікти дитину? Тому що це спілкування триває декілька місяців, і це вже нав'язування настільки сильне, що дитина навіть були випадки йшла з дому. Як батькам так м'яко підійти до теми і відволікти дитину від цих соціальних мереж і від спілкування з цими людьми на тому сторі, на тій стороні екрану, скажімо так? Ті люди, які роблять ось такі речі, які заманюють
підманюють дітей таким чином, вони дуже гарні маніпулятори. Вони дійсно починають з маленького і потім до великого. Адже нічого страшного, дивись, ти це зробив, нічого страшного не відбулося. У дитини закладається позитивний ефект, що я зробив і нічого не відбулося. Але вони діють і знову ж таки з іншого боку. Вони виявляють до дитини розуміння, вони постійно спілкуються. Дитина може на щось жалітися, тому що, як правило, у підлітковому віці, в основному це роблять підлітки, у підлітковому віці виникають багато таких проблем, які дитина не може вирішити, які її пригнічують її настрій, і відповідно вона хоче комусь пожалітися. Якщо немає спілкування у родині, вона шукає таких людей, які її вислухають. І відповідно ці люди, вони вміють слухати. Вони підтримують, вони кажуть, як я тебе розумію, дійсно у нас таке було, і ми таки приєднуємося до нас. І дитина відчуває належність до певної спільності. Це потрібно кожній людині відчувати, що ти належиш до якоїсь спільності. Що є ті люди, які тебе люблять, які тебе підтримують, які тебе приймуть, яким би ти не був. Уявіть собі, наприклад, підліток прийшов зі школи, батьки його одразу не про настрій, не про стан свій, а які оцінки. А у тебе погані оцінки і починається. А може у дитини щось болить всередині, може вона просто не може того сказати. Починається такий синдром гіркої цукерки, називається. Що дитина має якийсь негатив всередині, але вона його не висловлює, недовіра до батьків іде. Бо її знову насварять. Навіщо казати батькам, якщо вони насварять? Вони не зрозуміють навіть взагалі. Краще про це промовчити. А воно ж рветься всередини. І відповідно шукається така референтна група, тобто там, де приймуть, там, де зрозуміють, послухають і підтримають. І заради цього підліток дати на все. Тобто слухайте своїх дітей, вчиться розуміти їх і не залякувати, не сварити, не засуджувати, а розбиратися у проблемі. Бо якщо не розбиратися в проблемі, а просто насварити і так далі, підліток до вас уже не прийде більше. Дитина не прийде, вона піде туди, де її розуміють. А не завжди це є якраз якісні групи, якісні люди і так далі. Ну що ж, як бачите, дійсно, і ще раз повторюся, що всі методи, вони старі як світ, але просто змінюються так люди, які беруть участь у цих іграх рольових, тому що дійсно діти змінюються, батьки змінюються, але час і час змінюється, в нас нові підходи, нові технології. Ну і звичайно ж, в тих самих соціальних мережах хорошим варіантом буде контролю, це просто додатися у друзі. Просто елементарно для того, щоб спілкуватися, але мати хоча б якийсь контроль, де дитина проводить час і дивитися, що вона там публікує. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Плідна така у нас, плідний діалог вийшов. Почали від одного, завершили іншим, але головна тема, яку хотілося б підняти сьогодні, це те, що спілкуйтеся зі своїми дітьми і спостерігайте за тим, чим вони живуть. Тому що діти є діти, за ними ще треба контролювати і їм треба допомагати, що найголовніше. Я нагадую ще раз, що у нас сьогодні в гостях була психолог Тетяна Іванова. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.